Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі у випуску про таке. Відзавтра у Миколаєві тимчасово призупиняють роботу місця загального користування. Попередньо карантинні заходи в Миколаєві оголосили до 3 квітня. Правки та доповнення до розпорядження міського голови вноситимуть в залежності від подальшої ситуації. Суд обрав міру запобіжного заходу для водійки, яка вчинила дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої загинула вагітна жінка. У Миколаївській обласній інфекційній лікарні перебувають шестеро людей з підозрою на коронавірус. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв під час брифінгу в обласній держадміністрації. У п'ятьох з шести є не контакт, а анамнез. Вони приїхали, двоє були в Італії, один був у Німеччині, один у Чехії, один у Туреччині. Лікування проводиться симптоматично. Є лихоманка, лихоманка знімається. Є болі у горлі, значить даються якісь препарати протизапальні. З тих шести пацієнтів двоє чоловіків і чотири жінки. Біологічний матеріал відібрано згідно діючих алгоритмів і відправлено через наш лабораторний центр у Київ, у центральну референс-лабораторію. Стан пацієнтів не викликає ніяких загроз. Він стабільний, тому чекаємо результатів аналізів. І в подальшому буде визначатись тактика і умови ізоляції, і подальшого перебування цих пацієнтів в умовах стаціонару. Попередження розповсюдження COVID-19. Ресторани, кафе, спортзали, кінотеатри та інші місця масового збору людей відзавтра тимчасово закриють. Такі карантинні заходи узгодили сьогодні на засіданні комісії з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розпорядження про тимчасове закриття низки об'єктів, де одночасно може перебувати більше 10 людей, видав міський голова Олександр Сінкевич. Мною було прийнято таке рішення у зв'язку з тим, що сьогодні ситуація змінюється фактично по експоненті. Вивчивши ті події, які відбуваються в світі, і так, як відбувався розвиток коронавірусу на територіях інших держав, можемо розуміти, що подібно очікує нашу державу. В принципі, утримати, стримати розвиток коронавірусу ми не можемо, але ми можемо згладити його розвиток в плані часу, що дозволить нам більше підготуватися, осмислити це і зменшити навантаження на наші лікарні. В список потрапили кінотеатри, зоопарк, фітнес-клуби, бари, кафе, ресторани, їдальні, торгово-розважальні центри тощо. Ці об'єкти різних форм власності. Питання обговорили та проголосували. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Ресторатор Ігор Давиденко розповідає, поки від міської влади ніяких офіційних ані рекомендацій, ані вказівок стосовно закриття закладів не надходило. Я думаю, не стоїть закривати ці заведення. Я думаю, не варто закривати всі заклади, тому що, наприклад, громадський транспорт не зупиняють. Тобто вірогідність захворіти чимось в ньому, в тролейбусі, в трамваї, там скупчення народу набагато більше, ніж збереться в ресторані. Як зрозуміти, що це? Тобто закритися так, а хтось буде працювати? Якщо всі закриваються, то давайте всі закриватися. Я впевнений, що хтось все одно буде намагатися працювати. Які штрафи будуть? Я ризикувати не хочу. В список закриття потрапили і тренажерні зали. Сьогодні вже прийняли рішення повністю з завтрашнього дня. Сьогодні вже вирішили повністю, відзавтра повністю закрити всі зали на час карантину, щоб убезпечити людей від контактів. Поки все спокійно, але краще всім зараз деякий час почекати, за тими нормами, які наразі є. Бо ми бачимо, що коїться в Європі, в Італії. Вони своєчасно не ввели карантин, і це призвело до спалаху інфекцій. Карантинні заходи в країні ввів Кабмін. Як саме та хто контролюватиме виконання розпорядження міського голови, яке узгодила комісія, розповів начальник управління з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Олександр Герасіменя. Управління транспортного комплексу здійснюватиме контроль за транспортними засобами. Департамент економічного розвитку контролюватиме магазини та супермаркети. Управління культури за кінотеатрами, бібліотеками і іншими закладами. Ну і всі адміністрації, управління з питань надзвичайних ситуацій, поліція контролюватимуть дотримання карантинних заходів згідно законодавства.
Попередньо карантинні заходи в Миколаєві оголосили до 3 квітня. Правки та доповнення до розпорядження міського голови вноситимуть в залежності від подальшої ситуації з коронавірусом в Україні та у Миколаєві. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 16 березня до 3 квітня підприємства «Миколаївводоканал», «Миколаївоблтеплоенерго», «Миколаївська теплоелектроцентраль» та «Миколаївгаз» переходять на дистанційну форму роботи, говорить речниця публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Люди зможуть отримувати консультації, але без відвідування центрів обслуговування клієнтів. Так як у нас Міністерство охорони здоров'я радить уникати людних місць, то не буде проводитись особистий прийом, але люди зможуть отримувати консультації за телефоном. Також ми радимо переходити на наші дистанційні сервіси для того, щоб не виходити з дому. Наприклад, щоб оплатити за газ або за його доставку, можна скористатися мобільним додатком 104 Mobile або 104 Mobile Lite. Також ми можемо сказати, що ми зараз вдвічі збільшили кількість операторів для того, щоб у людей була можливість додзвонитися і вирішити ці питання. Контакти районних відділень можна знайти на нашому сайті. Еліна Луцкевич говорить, аварійна диспетчерська працюватиме у звичному режимі цілодобово. Що стосується інших служб, наприклад, з ремонту або реконструкції газових систем, наразі ці роботи призупиняються для того, щоб уникнути припинення газопостачання. Тобто по всій Миколаївській області відключень від газопостачання не буде. Воно буде функціонувати цілодобово без якихось припинень. Шістдесят діб тримання під вартою без права внесення застави. В Центральному суді Миколаєва обрали запобіжний захід водійці, яка насмерть збила 32-річну жінку. Максим Васильєв, чоловік загиблої, дізнався про аварію від однокласника своєї дружини Олени. Говорить, відразу виїхав на місце події. Я приїхав практично після аварії. Там вже була поліція, швидка. Побачив, що дружина. Там повністю і обличчя, і кістки, все переламане. Відкриті переломи ніг. Неприємна картина. Я взагалі не розумію, як вона змогла сісти за кермо, педалі переплутати, замість гальм натискати на газ. Людина повинна відповідати за свої вчинки. О 14:25 суддя Галина Подзігун приступила до розгляду клопотання. Ольга Ладига визнала свою провину в скоєнні дорожньо-транспортної пригоди. В ході дебатів прокурор Володимир Кузнєцов говорить, підозрювана може переховуватися, чинити тиск на свідків і затягувати розслідування. Цього достатньо, аби суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою 60 діб без права внесення застави. Було вилучено сторону обвинувачення довідку з прикордонної служби, відповідно до якої можна побачити, що було 15 виїздів за останні 3 роки. Однак, не знаючи, це навмисна сторона обвинувачення робить, або може вона захисту, або може вона не знає, було надано закордонний паспорт. Однак, якщо перевірити відомості з прикордонної служби та номер цього закордонного паспорту, то ми можемо встановити, що у неї є ще один закордонний паспорт. А за даними, які було надано сторонам захисту, було тільки 2 перетини, про що є відмітки. І тільки в 17-му році, в квітні 17-го року, в подальшому, вже за іншим закордонним паспортом, вона перетинала кордон. Тобто це також є ризик. За наявності закордонного паспорту підозрювана може перешкоджати суду та органам досудового розслідування та переховуватися. Адвокати підозрюваної заперечують та наполягають на цілодобовому домашньому арешті. Всі вказані ризики прокурором, а також доводи не є підставою щодо вважати, що підозрювана може переховуватися органів суду досудового розслідування та суду. Тому вважаємо, що за доцільне все ж таки застосувати відносно підозрюваної запобіжний захід у вигляді цього домашнього арешту. Суддя Галина Подзігун зачитує рішення.
Клопотання задовольнити. Ладизі Ользі Ігорівні 19 серпня 1995 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 11 травня 2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. Повний текст ухвали буде оголошено 17 березня 2020 року 12 година. Слідчий суддя перед'явлений. Засідання закінчено. Нагадаємо, 13 березня на вулиці Озерній в Заводському районі близько 19 години 25-річна водійка збила жінку, коли та переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм 32-річна жінка загинула на місці події. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували 2 людей. Це сталося під час пожежі у Корабельному районі міста. О 8:18 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у багатоповерхівці на вулиці Айвазовського. До місця прибули 2 відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини і чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю до місця було встановлено, що площа пожежі 5 метрів квадратних на кухні квартири. Ланками ГДЗС було проведено розвідку та врятовано 2 особи. Також на свіже повітря було евакуйовано близько 12 осіб. Рятувальники з'ясували, що займання на кухні однокімнатної квартири сталося через паління господаря оселі. О 8:33 пожежу локалізували, о 8:43 ліквідували. До гасіння залучали 3 спецавтомобіля та 12 рятувальників. Обставини з'ясовували правоохоронці. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Через аномально теплу зиму в ґрунтах дефіцит вологи, говорить професор Миколаївського аграрного університету Михайло Федорчук. Тим часом аграрії закінчують підживлення озимих культур на полях. В якому стані рослини та як на них позначиться теплий березень? Далі з матеріалу. Руслан Нерода показує коріння пшениці. Каже, вторинна коренева система цьогоріч почала розвиток всередині зими, що не властиво для південної зони. З однієї насінини виросло 5 стебел. Власний рекорд, каже Руслан, 12. Наша ціль, щоб в зиму пшениця входила розкущена, от така. Оце було б дуже-дуже-дуже добре. Але маємо те, що маємо. Маємо наразі в цьому році, тільки зараз, вже всередині березня, ми маємо отаку пшеницю. Це непогано, але було б краще, якщо б вона зимувала отака. До того ж, в метровому шарі ґрунту не вистачає вологи. Та й взагалі найближчі 10 років зима буде такою ж теплою, як і цьогорічна, говорить професор Михайло Федорчук. Тож аграріям треба підбирати гібридні культури, які споживають менше вологи, та впроваджувати нові технології. Ми відходимо від оранки. Ми використовуємо культури, які використовуються як мульчуючі, а без цього нам при цих температурних змінах не обійтися. Не треба палити стерню, як ми сьогодні спостерігаємо, долучаючись до тих проблем, які є, ми ще долучаємося до них, самі робимо. А треба створювати такий шар із пожнивних рештків, який буде захищати наш ґрунт, і рослини, які будуть рости на цьому ґрунті, культурні рослини сільськогосподарського призначення, від перегріву. Зараз, аби зберегти врожай, аграрії, пристосовуючись до кліматичних змін, зсувають терміни підживлення. На сьогодні, по нашим даним, 70% зернових культур вже підживлено, 63% – це озимих ріпаків, також підживлено. Це дуже важливо. 2019 рік був врожайним, каже Віктор Твердой. Отримали більше 3 мільйонів тонн зерна. Цьогоріч посіяли на 20 гектарів більше з поправкою на кліматичні зміни. Будуть в травні дощі, будемо з зерновими культурами. Не буде дощів. Ви ж знаєте, навіть якщо дощі, потім різка спека, зерно спекається, і ми не отримуємо тої врожайності, на яку ми планували. Мороз восени та спека навесні. Саме це негативно впливає на врожайність. В гідрометцентрі кажуть, в березні 2020-го зафіксували рекордно теплі дні.
Ми очікуємо сухе, холодне повітря, і зволоженість ґрунту буде ще тільки падати. Тобто нових дощів ми до 23 числа не очікуємо. Ми очікуємо, що у квітні і травні, за попередніми розрахунками провідних світових центрів, що норма опадів станеться, але більша частина цих місяців будуть здаватися нам посушливими. Про негативні наслідки говорити зарано, каже аграрій Руслан Нерода. Катастрофічної ситуації на полях не просто. Стежується. В березні майже немає дощів. І якщо їх і не буде, то ми тоді тільки побачимо проблеми. А зараз, навпаки, тепла зима, вона вирівняла деякі помилки, які зробили ми. Хто пізно посіяв, у кого були нерозвинуті озимі, навпаки, за зиму підтягнулися і зараз виглядають в доброму стані. Тому ще зарано піднімати паніку, але дійсно всі напружені, бо нема дощів. Що стосується морозних ночей, які всередині березня триматимуться на Миколаївщині, на врожаї озимих це не позначиться. Але є ймовірність втратити частину врожаю фруктових дерев, винограду та соняшнику. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Миколаївські екологи, волонтери, члени Асоціації учасників та інвалідів АТО влаштували акцію, присвячену Дню боротьби з греблями на річках. Виступають проти підняття рівня вод Південного Бугу. З прапорами та плакатами зібралися учасники на оглядовому майданчику в Южноукраїнську. Звідси відкривається вид на Гардовий острів. Він зберігає пам'ять про велич бузьких козаків, говорить місцевий житель Олег Недяк. Додає, підняття рівня води у річці знищить не тільки острів, а й його історію. Острів після затоплення першого став менший майже вдвічі. Його розміри проходили аж от до порогів. От. Там ви бачите на тому березі розкопки, археологи проводять. Там теж дуже цінні матеріали, тому коли буде підняття води, то і острів, і весь ландшафт він піде, на жаль, під воду. 16 руслових водосховищ та 192 греблі збудовані на водах Південного Бугу. Вони закупорюють артерії річки, говорить екологиня Інна Тимченко. Востаннє рівень води Південного Бугу підіймали у 2005 році до 16 метрів. Позаду мене Олександрівське водосховище, нижче Олександрівська гребля. І кожне заповнення водосховища призводило до знищення певної території, природної, історичної. І цією акцією ми хочемо закликати, звернути увагу на нашу річку Південний Буг, яка є дуже зарегульована, яка містить 16 руслових лише водосховищ, сотні гребель, які уповільнюють течію річки і не дають нашому Бугу вільно дихати. Національний природний парк «Бузький Гард» налічує тисячі видів рослин. 34 види занесені до Червоної книги України. Наукова співробітниця парку Ганна Коломієць займається підрахунком чисельності квітів. Зокрема, крокусів тут 30 на квадратний метр. Рівень води в Південному Бузі на цій ділянці планують підвищити ще на 5 метрів порівняно з існуючим, до відмітки 20,7 метрів на греблі Олександрівського водосховища. І це означає, що унікальні місця вздовж цього каньйону Південного Бугу можуть піти під воду. А це, перш за все, червонокнижні рослини. Тут зараз ми можемо знайти, тут ростуть крокуси, крокус ретикулятус, шафран січастий, і щільність його на цій території до 30 особин на одному квадратному метрі. Близько 3 років тому учасник антитерористичної операції Олег Кравець очолив штаб опору затопленню Бузького Гарду. На острові учасники штабу розгорнули плакат з закликом «Збережемо Бузький Гард». Є наші предки, є наша історія, і ми маємо до своєї історії відноситися шанобливо. Цей острів є сьогодні взірцем для нас, просто взірцем, такої, знаєте, як символом нашої боротьби взагалі за всю Україну. Представники туристичного бізнесу, зокрема рафтери, влаштували на острові прибирання. Основне – це прибрати, скажімо,
пластик, ну, все, що неприродне є. Тобто пакетик, бумажка, і пішло-пішло-поїхало. Ми заставляємо чисту природу. Тобто ми, коли приходимо на любу поляну, отак проходимо мимо, ми, звичайно, стаємо і починаємо з прибирання. Коли уходимо, закінчуємо теж прибирання. І це потрібно робити кожному, хто любить свою державу, і тоді у нас буде чисто і гарно. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. І це всі новини на цю годину. Бажаю вам вдалого завершення вечора. Бережіть себе. Побачимось.